Буде сьогодні тобі. Ліля! Maraknya mobilisasi paksa yang dilakukan oleh oknum-oknum tertentu membuat warga Ukraina resah. Terbukti dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 30 Maret 2024. Seorang wanita di wilayah Khmelnytskyi, Ukraina, melawan dan menolak penuh mobilisasi paksa. Wanita itu tampak membawa tongkat dan memecahkan jendela mobil. Salah seorang pegawai berseragam militer yang berada di dalam mobil berhasil melarikan diri saat tidak mampu menghadapi amukan wanita tersebut. Video ini kemudian viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Буде сьогодні тобі. Диви, як тікає, падло. Ти тікаєш, морда, га? А то що на передову, сука, йдете? Так, цього ще виволікаємо. Виволікаємо ще цього. А ну, Іван, звідти. Не бий, Ліль! Хай б'є, а чого не б'є? Ти сьогодні хрестив, чи ти їздиш по селі? Моя дитина на передовій 2 роки вже, падло. А де ти? Лілька! Ліля! Сьогодні бігаєте, Ліля! Лілька! Діти малі. Ну, Діти малі. успокойся, Ліля. Якого ти побіг наказати? Бродити по зоні ти начепив? Ти не маєш права по селі з лісами їздити. На передовій їздять з лісами. Сказав син, що їдуть от цього. Куди? А ну йди сюди, гадина! Ти сюди! Ну, в полоні. Ти повинен знати, хотіти 22 роки, 20 років жити хочеш. А ти, сука, СБУшники, поліцаї, які на пенсії 50 років. Якого хера не береш? Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.